Повітряна тривога. В Україні створили новий мобільний додаток для оповіщення. Він доступний на платформах App Store і Google Play. Щоб своєчасно отримувати повідомлення, завантажте застосунок, надайте йому всі необхідні дозволи. Виберіть своє місто і за допомогою повідомлень стежте за початком і кінцем повітряних тривог. Був розроблений українськими IT-фахівцями додаток «Тривога», котрий в режимі навіть відсутності інтернету подає сигнал повітряної тривоги саме для тої території, на якій знаходиться людина. Вчора він проходив тестовий режим в першій половині дня, в другій половині дня він був уже готовий до застосування. Багато українців його скачали, особливо люди, котрі в західних областях, тому що спочатку проводилося тестування якраз в 11 областях Заходу України. Роман Молдавчук каже, додаток є допоміжним засобом. Після отримання сповіщення про тривогу потрібно звертати увагу на сирени та орієнтуватися на офіційні джерела інформації. Я би хотів наголосити людям, котрі користуються цим додатком, одну дуже важливу річ у будь-якому випадку, тому що це техніка інколи дає збої. Інтернет-мережа дає збої, стільниковий зв'язок в тому числі, тому я би рекомендував все-таки орієнтуватися додатково і на інші сигнали тривоги. Це може бути передача телевізійним каналом, радіоканалом, це сирени увімкнені, це вимоги поліцейських або військових, котрі в даний момент знаходяться у цій місцевості. Тому, якщо вам поступає сигнал, прошу ще зорієнтуватися на інші сигнали. Але в будь-якому випадку, якщо сигнал з'явився, ви маєте бути насторожі, знайти найближче укриття. Додаток «Повітряна тривога» не вимагає реєстрації ваших персональних даних та не використовує геолокацію. Також він працює у сплячому та беззвучному режимах смартфона. Розробники подбали про те, щоб смартфон повідомляв про тривогу з максимальним рівнем гучності.